Вже минуло понад 2 місяці, відколи ми дізналися про страшні жахіття, які вчиняли російські військовослужбовці в Бучі. І продовжуємо дізнаватися нові деталі кожного дня. На щастя, деякі місцеві добре запам'ятали обличчя своїх катів. Це допомогло нам встановити конкретних росіян, які вчиняли конкретні злочини. Привіт! Мене звати Дмитро Раплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Сьогодні я розкажу вам історію про 2 сусідські родини в Бучі, яким не пощастило жити біля вулиці Яблунської, де був штаб росіян, а поряд справжня катівня. Під час окупації 2 сусідські родини переселилися в один будинок, щоб разом жити і ховатися від обстрілів. Одного дня до них почали навідуватись окупанти. Старших людей тероризували кілька молодих російських військових. Там був один сержант, походу, а другі взагалі, вони були, боже, я не знаю, вони молодші моїх дітей були. Дійсно, десь 19 років, 20, не знаю, срочники вони були, чи контрактники. Не можу сказати, вони діти були. А цей він так був настроєний, вже научено, вже видно, дали їм якусь указівку, там, як себе поводити. У період окупації в Бучі перебували різні російські підрозділи, але основні – це 64-та мотострілецька бригада з Хабаровська та псковські десантники. Росіяни приходили до 2 бучанських сімей раз на кілька днів. Вони знайшли в телефоні одного з чоловіків, Олексія, відео знищеної російської техніки, тож це не давало їм спокою. Ввечері 16 березня вони знову прийшли на поріг будинку. Ми стоїмо на вулиці, вони прийшли 3, були п'яні, конкретно п'яні. Настільки п'яні, що на ширину плеч розставляли ноги, щоб не впасти. Росіяни обшукали будинок, а потім вивели чоловіків за собою, на вулицю. Жінкам наказали залишатися всередині і чекати. Командував росіянами вже згаданий сержант. Одного разу він сам проговорився, що його звати Нікіта. Повели до дому Алексея через дорогу. Алексей пошел открывать калитку. Я сзади шел. Мне этот Никита сказал и одному солдату, говорит, ты оставайся здесь, стоять здесь, на въезде дома. На землю лицом, или же, если это, на колени становись. Я выбрал стать на колени. И со мной остался один солдат, который держал возле затылка пистолет. Он сказал ему, если при малейших движениях, то стрелять без предупреждения. Так я остался возле входа, а Алексея забрали во двор. Я слышал там тоже пьяный бред. И пару раз ударили, наверное, Алексея, Никита, по затылку прикладом автомата. Юрія відпустили, а Олексія змусили винести з його дому генератор і віднести до позиції росіян. Алексей занес в проулок генератор, бо я стоял на улице, на крыльце. Он, когда бежал по проулку, они сказали, став, и возвращайся домой, беги. Он побежал, и 2-3 одиночных выстрела вслед ему выстрелили. Один з окупантів вкрав у родини мобільний телефон, але забув перелогінитися, тож всі його фотографії та контакти дублювалися на інший телефон власника. Так ми і змогли його ідентифікувати по фотографіям та телефонній книзі. До речі, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові розслідування про воєнні злочини росіян. Адже кожен окупант має ім'я, обличчя та посаду в російській армії. І ми знаходимо і показуємо вам ці обличчя. Окупанта, який вкрав у родини мобільний телефон, звати Андрій Рябченко. Тобто звали, але про це потім. Йому 20 років. Родом з міста Новозибко в Брянської області. Після закінчення школи і технікуму працював барменом. Потім пішов в армію, де служив в 76-й Псковській десантній дивізії. В складі цього підрозділу він і вторгся на територію України. За кілька днів та сама група росіян, серед яких були Нікіта та Андрій, прийшла втретє. Того дня один з сусідів, Олексій, якраз святкував своє 50-річчя. Родини виставили на дворі мангал, готували картоплю і хлібні коржики.
Окупанти наказали зав'язати чоловікові очі ганчіркою і повели за собою в штаб, де знущалися над ним. Після кількох годин полону Олексія випустили. Командував діями російських окупантів той самий сержант Нікіта. Я говорю, таке впечатлення, що в нього якась психологічна травма, дитяча. Він весь час Льошу провоцирував. Нас він якось, не так провоцирував на розговор. А Льошу він весь час, то лі із-за того відео, то лі, я не знаю. У нього завжди це все почалося із-за того, що скільки тобі років, Льоша сказав, 50. А мені в половину менше, тобто 25. І от після цього він все время до нього чіплявся з філософськими якимись такими про сина. Весь час заводив розговори, щоб ми наче як похвалили, що ви такі класні визволителі, що от наче як істину якусь шукав, якщо чесно. От у нього якісь такі були. При цьому всьому от такий був жорсткий дуже. Після втечі росіян та звільнення Бучі потерпілі самі встановили, ким є сержант Нікіта. Вони пам'ятали його ім'я, вік та з якого він військового підрозділу. В списку 64-ї мотострілецької бригади, який опублікувала українська розвідка, був тільки один сержант з таким іменем та віком – 25-річний Нікіта Олексійович Акімов. Тож нам, як журналістам, залишалося лише ідентифікувати цього окупанта та знайти його обличчя та фотографії в соцмережах. Тому що от ми знайшли Нікіту Акімова, і є різні фотографії. Зараз покажу ще. Наприклад, це він військовий. Вот это он, это... Він. Это Вы на он 100% впевнені, 100% да? это он, да. Угу. Тільки отут він без бородки, а там була легка бородка. Легка бородка, да, була. От що така от фотографія. Це його дружина, я так розумію. 25-річний Нікіта Акімов народився і виріс в місті Комсомольськ-на-Амурі, що за 9,5 тисяч кілометрів від Бучі. Останні кілька років він служив у 64-й бригаді в Хабаровську. Судячи з його соцмереж, у нього є дружина і діти. Про дітей Акімов розповідав також у розмовах з потерпілими. 50-річний Олексій, якого Нікіта разом з підлеглими тероризували найбільше, не став на камеру розказувати про полон і знущання. Чоловік намагається забути цей біль. Але погодився подивитися на фотографії і впізнав того самого Нікіту Акімова, який брав його в полон. Є фотографія цього Нікіти. Може він, не він. Подивіться. Він, по-моєму. Він? По-моєму, він. Тут бороди. Борода, понятно, борода. Глаза, Так, по-моєму, його. чорні глаза його, так. Він, да? Коли ми спілкувалися з потерпілими, українські правоохоронці тільки готувалися оголосити підозру Нікіті Акімову у воєнних злочинах. Як ви думаєте, що далі з цими людьми буде? Їх покарають, чи що з ними буде? Чи вони будуть собі далі там сидіти в Росії і їм все з'їде з рук? Наскільки ми знаємо, що вже читали в соцсетях, що це була 64-та бригада. І її ж опять передислоцирують кудись туди, щоб менше свідків було. То, може, вони там будуть ті наші підсолнухи удобряти. Слова Олесі, схоже, стали пророчими. Сержант Нікіта Акімов вже навряд чи опиниться на лаві підсудних за свої злочини та звірства. Ми знайшли повідомлення місцевих медіа, що 12 травня його поховали на місцевому кладовищі в Комсомольську-на-Амурі. За даними українських військових, після геноциду в Бучі 64-ту бригаду перекинули на Харківщину, де вона була частково знищена. Ймовірно, десь там в полях і був вбитий 25-річний сержант Нікіта Акімов. Його підлеглий Андрій Рябченко теж вже не потрапить на судове засідання по бучанському геноциду. Його вбили кількома тижнями пізніше, повідомили 25 травня місцеві брянські медіа. Ось так доля покарала цих кількох бучанських катів. Точніше не доля, а Збройні сили України, які боронять нашу землю від таких російських окупантів. Якщо вам сподобалося наше розслідування і ви також вважаєте це важливим, то поширюйте це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Разом переможемо!